усміхнений, з блиском в очах і, як завжди, енергійний. Таким в аеропорту Жуляни до українців вийшов легендарний 34-річний австралієць Нік Вучич. Життя Ніка розпочалося трагічно. Він народився на світ без рук і ніг. У перші дні мати хлопця не могла змусити себе взяти немовля на руки. На цю боротьбу у неї пішло 4 місяці. А сам Нік у підлітковому віці намагався звести рахунки із життям. Утім, усе це в минулому. Сьогодні чоловік веде активне життя, має дружину та дітей, мандрує різними куточками планети та переконаний, життя настільки прекрасне, що не слід витрачати його на песимізм та скарги. Family is very good. We're very thankful to be back in Kiev. Сім'я моя дуже добра, ми дуже раді повернутися до України. Thankful to continue to travel around the world and try to give people hope. І вдячний, що можу подорожувати по всьому світу і давати людям надію. I'm very thankful to be here for the Reformation celebration. Я дуже вдячний також, що можу бути тут для святкування свята Реформації. So I'm very thankful to be here. Тому дуже радий бути тут. Зустрічав Ніка і особливий гість Мартін Лютер. Він подарував чоловіку папірус з 5 принципами європейської реформації. Do you know who I am? No. I am Martin Luther. Okay. Yeah. I waiting for you to start the reformation in Ukraine. You are ready? I'm ready. Yeah, of course. Це третій візит Вучича в Україну. Щоразу тисячі наших співвітчизників знаходять надію в історію цього чоловіка. Попереду в лектора 3 напружених дні перебування в Україні. І вже завтра Нік зустрінеться із журналістами та розповість історію свого життя. Поділиться сімейними таємницями. У другій половині дня заплановано його зустріч з можновладцями у колонії залі Київської міськдержадміністрації. А вже увечері чоловік виступить на Хрещатику з мотиваційною лекцією перед тисячами слухачів, серед яких понад 2000 осіб – люди з особливими потребами. Телеканал «Надія» транслюватиме виступ лектора у 24 країнах світу 9 мовами, серед яких буде і жестова мова. It's Nick here in Kiev. I'm very, very excited and glad that you're watching this channel. Привіт, Україна. Я Нік. Я тут в Україні. Вже радий, що ви дивитеся цей канал «Надія». Валерія Полторацька, Микитай Саков, Київ, Вісті Надії.